той, хто носив ядерний чемоданчик для Путіна, так його знайшли з важким пораненням. Невідомо, чи це пов'язано з якимись фінансовими махінаціями чи особистим перерозподілом простору навколо Путіна. Як то кажуть, є дві новини і обидві поганих. Перша, Путін маніакально, і це вже, мабуть, поза межами здорового глузду, намагається копіювати свого куміра Сталіна. Але чим далі він його намагається копіювати, тим більше виходить Гітлер. І це якраз і є друга новина. Тобто ми зараз маємо психологічний гібрид Сталіна і Гітлера. Але між ними було дуже багато спільного. І в першу чергу це зачистка навкруги себе оточення. Путін зачищає під задачу. От зараз видвинувся Медведєв. Чому? Бо він повністю взяв на себе роль Гіммлера. Він абсолютно хоче знищувати, він хоче вбивати, він готовий був робити концтабори, він ненавидить і він це показав. Чудово. Путіну такий подобається, такий підходить. Ті, хто не будуть показувати ікла, причому ікла такі криваві, жорстокі, ті будуть знищувати. Чому? Вони можуть не виконати задачу. Це один момент. Інший момент, пов'язаний з тим, що провалилася головна операція. Це навіть не операція в Україні, а це операція імпортозаміщення. Схема, яку оточення Путіна придумало, була проста як двері і така ж точно геніальна. Він їм ставив задачу, як і Сталін ставив задачу перед своєю розвідкою і спецслужбами, вкрасти технологічні секрети, вкрасти документацію і врешті-решт вкрасти зразки техніки для того, щоб зробити свою. Ми всі знаємо, що Т-34 – це повна копія танку «Крісті». Тобто, власне кажучи, нічого свого в Радянському Союзі ніколи не існувало. І це так ця традиція існує до сьогодні. Так. Але при Сталіні крали технології і худо-бідно їх копіювали. За ідеєю. Покликом ідеї зливали Сталіну всю свою інформацію. У Путіна такої ідеї немає. Залишаються гроші, шантаж і терор. Успіху великого немає, і тоді його чиновники зробили просту річ. Вони налагодили постачання західних виробів сюди, видаючи за те, що це вони роблять. Тобто, от уявіть, фейковий завод десь на Уралі, який начебто робить систему управління вогнем. І кажуть, це ми, да, це ми засвоїли. Показують Путіну, він задоволений, а потім яка-небудь Литва, Польща чи ще хто-небудь перекриває постачання, і виявляється, що ніякий завод нічого не випускає. Це випускалося на Заході і привозилося під виглядом вироблено на Уралі. Під виробленого, да, тут, на території України. Під це колосальні ж гроші. Треба уявити, скільки грошей на такий завод виймається із бюджету. Скільки грошей весь час на підкормку начебто своїх шпигунів. Хоча насправді зроблена просто звичайна торгівельна схема. Щось платиться, але набагато більше крадеться. Так от ці дивні смерті банкірів або навколо газпромівського, так, бізнесових проєктів. Це саме наслідок того, що ці схеми почали проявлятися? Вони почали рушитися. Бо фактично вся технологія, всі вироби військові російські ніякого відношення до Росії не мають. І якщо Росія буде пробувати випускати танки, то вони просто не їдуть. Безпілотники не літають, нічого там нема. І як тільки логістичні ланцюжки постачання припиняються, то треба діставати Т-62 або знімати кулемети Шпагіна і займатися тим, що вкрав свого часу Сталін і його посіпаки. Пане Олександре, коли ми говоримо вкрадено, які цифри, в принципі, про які цифри може йтися? Коли ми говоримо про вкрадено на фейкові заводи і на виробництво, ми говоримо про трильйони рублів.
слово мільярд рублів, ну, будемо говорити, це десь так 50 мільйонів доларів, це дуже мізерна сума для верхівки путінської ієрархії. Путінська ієрархія, вже починаючи від 2-3-зіркового генерала, це вже ставки 100, 200, 500 мільйонів доларів за таку хорошу операцію. Там цифри взагалі безумні, абсолютно безумні. Чому енергоносії? Бюджет Росії настільки колосальний, Європа його наповнює настільки швидко, що от зараз вони навіть не встигають його реально розкрадати. Та і подіти нема куди. Якщо раніше вони могли це перекачувати знову ж таки на Захід, то тепер це не валізи, це не кімнати з грошима, це такі фури з грошима, яких треба. Все ж це не може робитися без відома Путіна. Він точно знає, де що, скільки вкралося, і де, наскільки кожна людина або кожна вертикаль, наскільки збагатилася. Він хоче знати. Він дуже хоче все знати, але він не знає цього дуже в багатьох моментах, бо є ось ці ланцюжки кримінальні, які замкнені самі на себе. І чому відбуваються оці смерті? Відбувається зачистка всередині. Бо хто... вони існують, вони обдурюють і Путіна. Вони обдурюють всіх, тобто вони ходять по такому лезу тонкому, що вони, розказуючи, даючи інформацію, що вони там, ну, мільярд вкрасти, це по російським міркам ніщо, але коли крадуть трильйони, треба це якось приховати. А для цього найкраще це труп. На труп можна списати будь-що. Якщо прогнозувати далі, кому може загрожувати в найближчому майбутньому така сама печальна участь? Той, хто буде найбільш компромісний і миролюбивий. Той, хто не скаже, що треба негайно наносити ядерний удар по Європі. Бо чому, власне кажучи, Медведєв такий активний? Чому Соловйов, чому всі інші? Доки вони є такими зубами акули, вони Путіну потрібні. І навіть якщо вспливе, що вони його грабували, у порівнянні з тим, що вони можуть в його хворій фантазії виконати задачу підкорення Європи, а, до речі, ніхто ж їй цю задачу не відміняв. Чомусь ми забули, що 3 роки назад, у травні, була так звана доктрина Герасимов 2.0. Це був відкритий виступ в Академії Генерального штабу російської армії, 2-годинний виступ начальника Генерального штабу, де він проголосив доктрину захоплення Європи. Якщо зараз Росія має можливість отримувати 1 мільярд євро від торгівлі з Європою, навіщо її захоплювати, знищувати, як ми бачимо, як вони себе поводять, і в підсумку не мати нічого? Ось тут спрацьовує дуже низький рівень розвитку ось всіх його посіпак і його самого. Він вирішив. Це як звичайний гопнік, який зупиняється в підворотні, бачить людину із гаманцем. Людина з гаманцем віддає йому гроші, і в нього фантазія. Ага, так якщо я його вб'ю, то в нього в кишенях буде ще більше грошей. А те, що це заробляє жива людина, а не тягає з собою кілограми грошей, до нього не доходить. Тобто він думає, що якщо Німеччина може сплачувати мільярд на день, то якщо він зайде в Німеччину, то він отримає оцих 100 тисяч мільярдів, і зразу вони всі будуть його. І німці тут же почнуть працювати на нього, і він буде знову такий же ж великий. Пане Олександре, і ще коротко, якщо можна. Коли ми говорили про фейкові заводи, про фейкове виробництво в Росії, наскільки ви думаєте, відсоток таких виробництв, створених для картинки, наскільки він високим є? Від 25 до 30%. Вони випускають повітря або те, що іде
з Заходу, перемарковуючи і демонструючи, що це їхня. Тобто, фактично, від чверті до третини ВПК Росії – це фейк.